Вітання з Харкова. Харків продовжують обстрілювати, тероризувати. Ми продовжуємо допомагати людям. Привозимо продуктові набори для тих, хто писав повідомлення, що потребують допомоги. І сьогодні ми в Харкові. Вчора, позавчора маршрут був по області. По три громади за день проїжджали. І сьогодні у нас така ювілейна трошки дата. У нас сьогодні 15 тисяч. Роздано 15 тисяч продуктових наборів. Тобто 15 тисяч родин отримали гуманітарну допомогу від нашої команди, яку ми з перших днів війни намагалися знаходити за кордоном. Наші колеги, народні депутати, інші фонди, всіх не перелічити. Але за цими 15 тисячами наборами стоїть велика робота команди, яка за кадром знаходиться. Це і питання логістики, листування з фондами, фасування допомоги по коробкам, прозвони людей, обробка приватних повідомлень, коментарів і так далі. Потім поїздки, логістичні маршрути, тому сьогодні хотілося б подякувати кожному члену команди, який з перших днів війни, незалежно від обстрілів, працює на нашу перемогу, на наших громадян. Та сьогодні ми в Харкові. Команда працює злагоджено. Буквально, там, якщо 50-100 людей, це за 20-30 хвилин вже роздаємо. Павел, здравствуйте. Да. Здравствуйте. Да, зараз, хвилиночку. Скажите, так що, разом до перемоги. Слава Україні!